Ще двоє прокурорських працівників гучно дали про себе знати на Полтавщині. У місті Лубни правоохоронці так само розбили кілька машин і так само були п'яними. Інцидент стався у Лубнах посеред ночі. Місцеві саме гуляли весілля, коли на вулиці дві їхні припарковані машини на великій швидкості протаранив Ланос. У салоні легковика сиділо двоє нетверезих молодиків. Хлопці уникали спілкування, а коли побачили, що їх знімають, спробували завадити. Є свідки, які бачили, що ви виходили з машини. У мене є запис. Я на диктофон записала. Забери камеру від мене і не знімай мене, поняв? А то що буде? А що, будуть пробувати? Ти угрожаєш? Та що? Мені піжі руки, я по швам, пожалуйста. Демонстрація проходить, так? Да? У нетверезих молодиках люди впізнали двох прокурорів Лубенської міжрайонної прокуратури. Відтак бояться, що ті уникнуть відповідальності. У мене сьогодні свадьба була. Дитина моя дзвонить, переживає, боїться сама дома ночувати, спати. Боїться, що ці хлопці зараз прийдуть і будуть мені вражати в моєму домові, там, де моя була ДТП. Що ви зробите зараз з цими називаємими підозрюваними, винуватцями? Ви зараз їх відпустите і мені ждати підпала, чи ви будете охороняти мене, чи що? Працівники ГАІ зараз будуть оформляти ДТП. У супроводі міліції молодиків доправили на медичне освідчення, однак проходити тест хлопці відмовилися. Більш того, натякнули, що це може погано закінчитися. Давай ти мене спочатку допитаєш, як тебе звати? Мене звати Пилип Олегович Вервес. Як звати тебе? Вервес. Ні, ну якщо ти просто тут зараз щось напишеш, буде біда. Освідування на стан сп'яніння хлопці так і не пройшли. Коли ж полишили медичний заклад, один з них не стерпів і сказав юрбі все, що думає. Ну, не матюкайся, до третій смотри. Порядку 208, у нас не задумано. Наразі інцидентом займається обласна прокуратура. Там пообіцяли, що хлопці відповідатимуть перед законом, попри те, що прокурори. Наразі прокуратура з'ясовує всі обставини інциденту, що стався в місті Лубнах. За результатами перевірки будуть прийняті відповідні рішення. Я запевняю вас, що прокуратура не буде жодним чином захищати будь-якого свого працівника, який порушив закон. Ми готові навіть до кардинальних кадрових рішень.